13 людей постраждало внаслідок аварії на Львівщині. Легковик зіткнувся з пасажирським автобусом на дорозі Львів-Рогатин поблизу селища Залісся. В автобусі їхало 29 людей, восьмеро з них зараз госпіталізовані. Постраждав і водій легковика. Його затисло в машині. Рятувальники допомогли чоловікові вибратися за допомогою гідравлічних ножиць. Він також у лікарні. Поліція з'ясовує усі обставини події.